Добрий день, шановні колеги. Ми продовжуємо розмову про бронхіальну астму. Це слова відомого астмолога, польського професора Вацлава Дроща, який написав: «Бронхіальна астма – це як кохання. Ніхто так направду не знає, що це таке, але кожен її впізнає, коли воно прийде». І цей вислів, в принципі, надзвичайно актуальний, якщо мова йде про дорослу астму, тому що класичний епізод дорослої астми, сухої астми з свистами, з бронхоспазмом впізнає кожен. Але в педіатричній практиці, на жаль, астма має різні обличчя, і досить часто астма не має типового перебігу. Ми маємо в астмі еквіваленти приступоподібного кашлю, візінгу, і тому нам не завжди легко поставити астму найменшим діткам. Про це говорила Світлана Миколаївна. Я просто показую вам діагнози, за якими ховається сьогодні часто астма. Це обструктивний бронхіт, рецидивуючий, це хронічний бронхіт з астматичним компонентом, хоча такого діагнозу в класифікації нема. Це пневмонія з бронхообструктивним компонентом і маса інших захворювань. Але справедливості ради треба сказати, що на сьогоднішній день ми маємо і випадки гіпердіагностики астми. Астму ставлять там, де потім діагностують стороннє тіло, глистяну інвазію, і що дуже часто астму помилково ставлять там, де має місце муковісцидоз. І це дуже велика проблема на сьогоднішній день, характерна не тільки для України, а для багатьох країн світу. Коли дитина лікується з приводу астми, астма торпідна до лікування, ми говоримо про трудну астму, ми не досягаємо контролю астми, треба вернутися назад до діагнозу. Тому що досить часто у цієї дитини ми потім верифікуємо діагноз муковісцидоз, а ви всі прекрасно знаєте, що це за хвороба і як непросто її лікувати. Загалом, якщо говорити про астму на сьогоднішній день, про її лікування, то, звичайно, я от повністю підтримую Світлану Миколаївну в тому, що найтрудніше в астмі – це моменти діагностичні. І ці діагностичні моменти особливо складні у дітей маленьких, оскільки бронхообструктивний синдром у маленьких дітей супроводжує масу захворювань. І тому питання, коли діагностувати і коли починати терапію астми, на жаль, активно обговорюється і немає єдиного рецепту щодо алгоритму дій лікаря у разі повторних епізодів обструктивного синдрому у дітей раннього віку. Є різні пропозиції. Світлана Миколаївна запропонувала дуже широко використований прогностичний індекс. Я не буду багато говорити про можливості діагностики у дітей раннього віку, я тільки додам кілька слів. Я хочу звернути вашу увагу на те, що атопічний анамнез, він збільшує вірогідність бронхіальної астми у дітей. Але він не є абсолютно необхідним для її діагностики. Може бути астма і у дітей без атопії. Другим критерієм, досить помічним в плані діагностики астми у найменших дітей, є той момент, що бронхообструктивний синдром, якщо це дебют астми, дуже гарно відгукується на терапію бета-2-агоністами, тобто швидка відповідь на бета-2-агоністи. Хочу звернути вашу увагу ще на один дуже важливий момент, що навіть якщо ми маємо старт захворювання з важкого епізоду бронхообструкції, колись ми це називали астматичний стан, зараз говоримо важкий приступ, загрозливий життю. Якщо дитина потребувала госпіталізації, потребувала високих доз системних стероїдів, ми вправі поставити на старті діагноз астми. І я хочу, щоб ви це все почули. Чому це важливо? Тому що на сьогоднішній день поки що наш закон по інвалідності, який так активно відстоювала Ольга Леонідівна Ласиця, якої, на жаль, вже нема серед нас, от вона просто вибила пункт, який записаний там, що діти, які стартують з важкої обструкції, з астматичного статусу, мають право не тільки на діагноз астми, але на соціальну допомогу з приводу астми, тобто на безкоштовне лікування. І цей пункт по сьогоднішній день актуальний. І нарешті хочу сказати, що найбільш труднішою в діагностичному плані і найчастішою є проблема диференціальної діагностики астми з бронхообструктивним синдромом на фоні інфекції. Що нам тут поможе? Перш за все, я б хотіла, щоб ви запам'ятали, що прояви бронхообструктивного синдрому, які розвиваються виключно на фоні інфекції, не виключають наявності астми. Але вірогідність діагнозу, звичайно, є вищою, якщо бронхообструктивний синдром спостерігається і поза епізодами інфекції. І, звичайно, дуже помічним моментом є пробна базисна терапія, яка в таких сумнівних випадках дає нам можливість верифікувати астму, якщо ця пробна терапія ефективна. Світлана Миколаївна дуже гарно говорила про пробну терапію, я не буду
про неї розказувати повторно, але я хочу звернути вашу увагу на один момент, що пробна терапія астми у дітей стосується педіатрів і сімейних лікарів в найбільшому сенсі. Тобто саме педіатри і сімейні лікарі повинні спробувати оцю пробну терапію. Як має виглядати терапія на сьогоднішній день в астмі? От подивіться, я написала тут основні принципи лікування. Я написала їх трошки інакше, ніж в нашому національному протоколі, тому що на перше місце я поставила розвиток партнерських відносин в ланцюгу пацієнт, сім'я, лікар. Шалено важлива річ. Як ми правильно не знали, чим лікувати астму? Ми можемо призначити ідеально ефективні ліки, але якщо пацієнт їх не приймає і є низька прихильність до лікування, наше лікування пшик. Ефекту не може бути. Тому треба працювати з хворим. І на сьогоднішній день, шановні колеги, на жаль, я мушу констатувати, що астма школи, які функціонували в нас, а ми у Львові були одними з перших, хто організував астмошколи ще в 96-му році, на сьогоднішній день я, на жаль, мушу визнати, наші люди не готові до таких методів освіти. Вони відвідують астмошколи тільки тоді, коли ми даємо їм якусь дотацію, якусь мотивацію їм підвищуємо. Тому найбільший шанс у нас на сьогоднішній день – це індивідуальна робота з хворим під час кожного візиту до лікаря. І ми спочатку повинні зробити все для того, щоб хворий нам повірив, що він прийшов до правильного доктора, який обов'язково йому поможе. І тоді вже ми починаємо лікування. Ми виключаємо фактори ризику захворювання і усуваємо контакт з ними. Ми призначаємо базисну фармакологію, скеровану на ліквідацію хронічного запального процесу алергічного генезу. Ми розписуємо хворому письмово комплекс заходів, які він повинен застосувати, коли є загострення. І, звичайно, я вас дуже прошу, як лікар-алерголог, дайте нашим хворим з астмою також шанс на алерген-специфічну імунотерапію. Я не буду говорити зараз про покази, тому що, зрештою, питання алерген-специфічної терапії вирішують алергологи, тому що ми, алергологи, ми тим і відрізняємося від лікарів інших спеціальностей, що ми володіємо тим унікальним методом лікування. Але якщо ви нам дасте шанс, ми його не прогавимо. І є такі діти, які дають прекрасні результати на алерген-специфічну терапію. Фармакотерапію, звичайно, ми проводимо всім нашим діткам, але як виглядає на сьогоднішній день реальна ситуація? Десь близько 40% дітей все-таки дають варіанти легкої астми, часто інтермітуючої астми. Це ті діти, в яких ми, як говорила Світлана Миколаївна, сумніваємося, астма чи ні. Часто робимо неправильний вибір в лікуванні, і іноді буває так, що 18-19 років у такої дитини ми говоримо про хозл. Що робити в такій ситуації? Є дві можливості в лікуванні. Нам міжнародні узгоджувальні документи на сьогоднішній день пропонують такі варіанти. Якщо у дитини інтермітуюча легка астма, ми використовуємо дві стратегії. Перша стратегія – це терапія на потребу. Лікування тільки під час загострення. І друга – тривала базисна терапія. І якщо ви чекаєте, що я вам дам відповідь на те, яку стратегію, в якої дитини застосувати, відповіді на то питання нема. Це ваша інтуїція, це ваш досвід і ваша практика. Є такі діти, в мене, я не можу сказати, що їх багато, але є діти, яким при інтермітуючій астмі базисна терапія не використовується. Але все ж таки, що ми говоримо сьогодні, що ми маємо на увазі, говорячи про базисну терапію? От подивіться, в мене тут написані ліки, які під знаком питання стоять. Але спочатку я вам назву ті ліки, які не потребують знаку запитання. Це ліки, які застосовуються на 100% в астмі. Це інгаляційні глюкокортикостероїди, це антилейкотрієнові препарати, це пролонговані бета-2-агоністи і антитіла до імуноглобуліну І. Це препарати з серйозною доказовою ефективністю в базисному лікуванні астми. Чому під знаком питання кромони? Тільки тому, що їх нема на українському ринку на сьогоднішній день. Якщо вони появляться, можливо, треба буде ще раз спробувати, бо був час, коли ці препарати ефективними були. Чому три знаки питання біля метилксантинів? Шановні колеги, на сьогоднішній час для пролонгованої базисної терапії астми ми не повинні використовувати пролонгованих метилксантинів в силу серйозних побічних ефектів. І я хочу вам сказати, що на цьому слайді найбільш важливим є останній пункт, під який знак оклику стоїть. Обов'язково поінформуйте своїх пацієнтів про безпеку ліків. Це є шалено важлива річ. Ви повинні сказати про всі побічні ефекти, які можуть бути.
Ви повинні так говорити з мамою, щоб мами не було охоту заглядати в інструкцію. Тому що на сьогоднішній день багато вже було проведено досліджень, які свідчать про те, що якщо мама читає інструкцію, будуть побічні ефекти. Було таке дослідження, коли роздавали не наші препарати, кардіологічні препарати. Одній групі пацієнтів, не даючи інструкцію, другій групі пацієнтів, котрі читали інструкцію. В тій групі пацієнтів, які інструкцію читали, були всі побічні ефекти. І значно частіше, ніж ті, які не читали. Ви повинні стати тим лікарем, якому мама на 100% довіряє, і в неї нема охоти читати інструкцію про побічні ефекти. Загалом, якщо ви правильно спрануєте лікування астми на сьогоднішній день, ви зможете її лікувати так, щоб дитина жила з астмою, не маючи її симптомів. Загалом астма – хвороба амбулаторна. Кожна госпіталізація хворого з астмою – це наша поразка в лікуванні астми. З чого ми починаємо лікування? Ну, Світлана Миколаївна вже говорила, що об'єм базисного лікування може бути різним, і якщо це є середньоважкий чи важкий варіант астми, звичайно, це інгаляційні глюкокортикостероїди. Але ми мусимо з вами визнати, шановні колеги, що на сьогоднішній день існує стероїдофобія і не тільки у наших пацієнтів, але й в лікарів. Я вам покажу результати дослідження, які говорять так. Чи вірять лікарі, от лікарів запитали, чи вірять лікарі, що інгаляційні глюкокортикостероїди впливають на ріст дитини? 84% лікарів сказали, так, віримо. Але їм поставили друге питання. Хто з вас бачив в практиці такий вплив? Ніхто не бачив. І це говорить про те, що є ще сумнів в ефективності інгаляційних глюкокортикостероїдів. І в такій ситуації ми мусимо шукати альтернативу. Я вам показую цитату з Джини. Це є узгоджувальний основний документ по астмі. І там написано, звичайно, першим вибором є інгаляційні стероїди. Так, але є альтернатива. Особливо, коли астма легка. Особливо, коли це педіатрична астма. Такою альтернативою є антилікотрієнові препарати. Коли вони є незамінимими, коли пацієнти не можуть або не хочуть приймати інгаляційні стероїди, коли пацієнти не можуть переносити стероїди через певні побічні ефекти, і коли у дітей є супутнім алергічний риніт. Саме ті пацієнти, підлітки навіть, які мають астму і алергічний риніт, це ті ідеальні пацієнти, які мали би лікуватися антилікотрієновими препаратами. Особливо це стосується підлітків, які не хочуть виглядати хворими в очах ровесників і не хочуть користуватися інгаляційними препаратами. Таблітований препарат, який приймається один раз на вечір, коли ніхто не бачить, для них є особо комплієнтним. Для того, щоб показати вам дослідження і переконати вас в тому, що антилікотрієнові препарати – досить хороший вибір в лікуванні астми, я показую вам канадське дослідження, де вивчалася прихильність пацієнтів до лікування. Проаналізували 227 дітей з астмою легкого і середнього ступеня важкості. Поділили їх на дві групи. Одна група отримала монотерапію інгаляційними кортикостероїдами, друга група отримала монтелукаст. І от подивіться, яка хороша комплаєнтність була в монтелукасту. 97% пацієнтів виконували рекомендації лікаря значно більше, ніж інгаляційні глюкокортикостероїди. Обираючи препарат монтелукасту, шановні колеги, ми, напевно, повинні обрати для пацієнтів оптимальний з клінічної точки зору препарат, економічний з позицій фінансових, і той препарат, який відповідає сертифікатам GMP, FDA. Таким препаратом є препарат Глемонт, про який говорила Світлана Миколаївна сьогодні. Ще один момент, на який хочу звернути вашу увагу, шановні колеги, це на комплексне поєднане лікування в астмі. Якщо дитина має такий варіант астми, який не контролюється середніми, низькими дозами стероїдів, ми з вами повинні подумати про можливості, які ми маємо до зміни лікування. Ми повинні подумати, чи ми будемо підвищувати дозу стероїдів, чи ми приєднаємо інші препарати. І для педіатрів привабливою є комбінація інгаляційний глюкокортикостероїд і антилікотрієновий препарат. Але хочу відразу наголосити, якщо астма середньоважка, ми стартуємо з невисоких доз, але ефективних доз стероїдів, які представлені на слайді. Але якщо астма стартує з важкого загострення, ми стартуємо з високих доз стероїдів, а потім потрошки відходимо на стероїди і комбінацію з антилікотрієновими препаратами. Пролонговані бета-2 агоністи в педіатричній практиці виглядають не так привабливо, як в дорослій клініці. Ми
мало маємо пацієнтів, які отримують руками ці препарати, тому що боїмося певних побічних ефектів. І хочу завжди сказати, щоб ви пам'ятали, пролонговані бета-2 агоністи використовуються тільки в комбінації з інгаляційними глюкокортикостероїдами. Ну, я буду закінчувати, у мене кінчається час. Я хочу тільки сказати про те, що астма в основному лікується інгаляційними препаратами, і про це говорили, небулазерну терапію обговорювали не раз в цьому залі. Я хочу сказати тільки одне, шановні колеги. На сьогоднішній день не існує найкращого способу проведення інгаляції. Немає ідеального інгалятора. Ми з вами мусимо вибрати той інгалятор, який буде конкретно добрий для вашого пацієнта. Лікар рекомендує, а пацієнт вибирає для себе найкращий спосіб інгалювання. І закінчуючи, ще один момент. Астма і гострі респіраторні захворювання. Який препарат базисної терапії тут добрий? І от програма «Превія», яка закінчила і видала свій заключний документ ще в 2004 році, і доказала, що поєднання застосування інгаляційних стероїдів і антилейкотрієнових препаратів дозволяє попередити часті загострення астми на фоні вірусних інфекцій. Загалом, я би хотіла, щоб ми всі розуміли, що лікуючи астму, не треба шукати якихось нових антибіотиків, якихось імуномодуляторів. Треба просто добре і грамотно лікувати астму. Я вам дякую за увагу.